Мої вітання, любі мої хороші, ми на каналі «Сімноцвята», я Марина Полончак. Сьогодні 20 серпня і свої прекрасні 50. Святкує Сас Павло Андрійович із Косівської Поляни з присілка Банський. З вашим ювілеєм, з любов'ю та найкращими побажаннями вітає любляча дружина Надія, донечка Юліянка, син Юра зі своєю дівчиною Анастасією, тато Андрій і тесть Павло. Усі рідні і друзі сьогодні вітають вас і побажати вам хочуть здоров'ячка міцного, щастя людського. Бажають вам успіху на кожному вашому кроці і Господнього благословення на усі ваші справи. Нехай любов родини надихає вас на усе прекрасне. Нехай буде мирним небо над вашим домом, а Господь дарує на многі літа щастя та здоров'я – у злагоді та любові, у достатку і сімейному затишку. Нехай усе легесенько вдається, бажання та мрії збуваються, а плани втілюються в життя. Ваші рідні, близькі та друзі безмежно вас люблять, поважають, обіймають, а сьогодні з любов'ю дарують вам пісенний сюрприз. Нас зібрала тут дата непроста, ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня, і бажають всі много літа. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щасти в житті. Тобі миру і добра, шани від людей.